Зібрання у колі родини та друзів за святковим столом на Новий рік – це вже традиція. Дома – це сімейний праздник з дитиною, з жіною і за столом будуть салати і сладкий там торт або пирог. Олів'є, шампанське, фрукти і хороше настроєння. Пікається, що удар, що ще. Пару салатів якихось, ще не знаємо самі, які. Може грецький буде. Ну так, настроєння нормальне. Мукачівці надають перевагу запасатися харчами на ринках. Варто додати, передсвяткового ажіотажу на центральному так званому зеленому базарі не спостерігається. Продавці припускають, люди запасаються продуктами заздалегідь. Щодо цін, то тут тенденція на різні товари не однакова. Відсотків на 10-15. Молочна продукція подорожчала, ковбасна порядка 10-15 гривень за кілограм. Практично не подорожало. М'ясо так, як і було 2 тижні назад, 3 тижні назад. Так що нічого не подорожало, все на місці. Курятина подорожала тепер на свята. А в даний момент чуть-чуть подешевіла. На скільки? Чуть-чуть. Приблизно 500. Гривень, 2. Не більше. Овочі не подорожали. То оптовики, що нам везуть, ну, то вони ціни встановлюють. А в нас які ціни були, такі і залишились. Огірки, помідори мало подорожали. На 10 гривень. Перець теж в пределах 10. Хто любить фрукти, тот їх і буде любити. Новий рік без мандаринів не буває, так що по чуть-чуть, але всі купують. Не піднялися ціни такі, як були раніше. Ціни на алкоголь не піднялися перед святами, не піднялися. Незважаючи на те, що вартість святкового столу майже удвічі зросла порівняно з минулим роком, на приготування улюблених страв люди готові витрачати чималі кошти, аби смачно відзначити свята. Ну, тисячка десь йде, напевно, це так. По мінімуму дуже не накупляємося. Поїли і спати. На ужин, ну, 2000 гривень я вложусь 100%. Ну, я так планую. 3000 гривень приблизно, на все, приблизно. Варто пам'ятати, святкування Нового року – це лише один вечір, а попереду – ціле життя. І неважливо, що на столі, головне, що в душі та з яким настроєм сприймати реальність.